Вітаю в ефірі обласного телебачення Галичина «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні темою нашої розмови буде дуже важливий, дуже масштабний міжнародний проект. Має він назву «Книга добра», а насправді він перетворився на такий величезний акумулятор добра, який роздає тепло людям, які доторкнулись до цього проекту. Ми, власне, запрошуємо всіх долучатися. В який спосіб, зараз ви дізнаєтеся. В нашій студії Василь Вишиванюк. Ви у нас не як почесний консул, а все-таки як представник, як голова фонду «Чисті серцем», які є координаторами проекту цього міжнародного. Але я знаю, що вже дуже багато людей долучилися до проекту. Скільки він часу вже як розпочався? Доброго дня. Цей проект на сьогодні день вже працює, третій місяць пішов, як він працює. Я, правда, не голова фонду, президент фонду «Чисті серцем» – це Катерина Бужинська, а директор, виконавчий директор Ірина Рабарська. Я як співзасновник цього фонду. Ага, дякую за поправку. Да. А так як група організаторів цього проекту, всі вибрали мене керівником цього проекту. Тобто до проекту все-таки да. Я десь вгадала, що да, ви до проекту головуєте. Так. Так. Цей проект почався в цьому році. З презентації, з початку проекту відбулося в Міністерстві закордонних справ України разом з Павлом, з міністром закордонних справ Павлом Климкіним. І ми його туди презентували і почали проект. Чесно кажучи, коли ми його починали, у нас було бачення одно, але зараз воно перетворилось зовсім інше бачення, і воно пішло набагато масштабніше, виходить, ніж ми задумували. Ну, я поясню глядачам, що задумувалося от в такому форматі, дуже цікавому, створити унікальні книги. Це, ну, про саму технологію ми не будемо сьогодні заглиблюватися, про те, що це за книга. Але ви бачите вже, як вона виглядає, як це цікаво, їх має бути 100. І зібрати в цій книзі історії про добро, дуже різні історії, з ілюстраціями. І перший етап – це, власне, було написання цих перший історій, етап так? Був об'явлений перший етап, і зібрали історії з всієї України, ми збирали історії. До нас надіслали більше 3,5 тисяч історій, написаних і дітьми, і дорослими, і навіть бабусями були написані історії. З них було відібрано 100 історій. Цю книгу – це прототип тої книги «Добра», яка буде. Це книга «Гуцуле», яку ми раніше трошки випустили про нашу етнічну групу гуцулів, яка проживає на Івано-Франківщині і на Закарпатщині. Так, щоб люди просто бачили, як виглядатиме та книга це «Добра». Так, виглядати прототип. Я для перекладу просто взяв. А книжка, зараз почався другий етап, бо відібрано було літературною радою, вже відібрано було 100 кращих історій. І на ці 100 кращих історій ми зараз запропонували, аби діти малювали малюнки. Кращі малюнки, котрі попадуть у цих 100 малюнків кращих, котрих буде, то діти будуть мати, ми таку робимо заохочення для дітей, і даємо можливість поїхати на відпочинок в Угорщину 100 дітей. Ну, дехто не художник, то ми ще дали 100 путівок і для самих активних. І також буде 100 путівок для самих активних дітей в Угорщину. А вже ті, хто написав історію раніше, цих 100 дітей, також поїдуть, не 100 дітей, там, чи батьки писали, то їхні діти поїдуть, чи вони, може, комусь захочуть переподарувати путівку. Ну, це їхнє вже питання, вони будуть вирішувати, власники цих історій, хто від них поїде у Угорщину на відпочинок. Це також 100 дітей. Ну, в книжку цю добра увійде 50 історій. Проект цей, що я кажу, що він став набагато вже більший, бо вже буде так, також є домовленість в Угорщині, що Угорщина випустить тираж цих книжок повний, 100 історій добра. Друкованих випустить Угорщина. Має випустити 10 тисяч книжок. За кошти, це буде випущено за кошти угорського уряду. 10 тисяч книжок друкованих, 100 історій добра. І також туди війдуть малюнки. Плюс 50 історій, котрі не війдуть в книгу добра, вже є паралельно ще наші партнери створили новий проект «Україна – наш край». Це Вікторія Христенко запустила, і зараз будуть випускатись книжечки, 7 книжечок у кольорах райдуги, веселки. І також тих 50 історій, котрі не ведуть цю книгу, підуть у ту книжку вже. Що людям виходить, що вони все одно ці книжки, історії будуть всі надруковані. І після цього, вже коли ця книжка буде надрукована, то разом з міністром закордонних справ ми цю книжку будемо презентувати в 50 країнах світу.
їх передавати національним бібліотекам тих країн. Це, наприклад, вже є точно підтвердження. І в Ватикані цю книжку, Національна бібліотека Ватикана прийме у нас, і Конгресова бібліотека Америки. Оця книжка, яка зараз стоїть тут на столі, вона вже є, знаходиться і в Національній бібліотеці Ватикана, вона знаходиться у Королівській бібліотеці Великої Британії, Конгресовій бібліотеці Америки і в Олександрійській бібліотеці. Вона вже знаходиться. І, крім того, вона ще знаходиться у 30 інших бібліотеках великих Європи. І так само книга добра саме в такому викладі, ексклюзивному, вона буде теж. Я хотіла б, щоб ми перервалися на коротеньку таку перерву, щоб глядачі наші побачили, як, власне, читалися в Києві ці історії. Оцей перший етап завершився, були написані історії. І дуже важливим є у другому етапі не тільки, щоб діти малювали малюнки, не тільки, щоб потім, власне, хтось їхав, відпочивав, мав подарунки за це. Дуже важливим є прочитати якнайбільшій кількості людей ці історії. І оті читання, котрі відбувалися в Києві, зараз сюжет, а далі ми продовжимо розмову. Одного літнього вечора, точніше, в останній день літа, я пішов разом зі своєю матусею до супермаркету за морозом. Зайшовши, одразу помітили багато військового. Бачили в своєму місті і вже звикли. Але ще досі боязко дивитися його в очі, бо там можна побачити багато чого. Ось так розпочинається одна з сотні кращих історій про добро, а саме про олівці, які подарували військові хлопчику із зони АТО Марку з міста Соледар Донецької області. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зачитує розповідь присутнім та запрошує автора до подяки. Одна фраза. Ніколи не бійся. Ти її запам'ятаєш, всі запам'ятають. І запам'ятають олівці. Олівці трьома. Може навіть вдасться їм щось особливе намалювати. І використовують для особливих випадків. Дякую тобі. Оскільки це справжня історія. Можливо, колись приїду ще раз, і я тобі розкажу історію про велику людину. Кожна історія про добро, яку надіслали на проект, щира, правдива і цікава. Переважно це розповіді про найстрашніше – війну, яка точиться на сході України. Про неї написали не лише діти і дорослі із зони АТО, а й з усієї країни. Цей проект несе позитивний імідж нашої країни в світі. Отже, треба розповісти, було дійсно теорію добро, яка в нас є на даний момент. На жаль, я так зрозуміла, що дуже багато оповідань, в тому числі і моє, були пов'язані з такою нелегкою військовою ситуацією, воєнною ситуацією, яка, на жаль, у нас є. Але що поробиш? Нехай в світі бачать, що ми добрі люди, що все буде добре і що це є феномен, я думаю, на весь світ волонтерства України. І діти у цьому волонтерстві з їхніми малюнками, з їхніми отими крихітними подарунками. Я думаю, це добре. І нехай про це знають у світі. Я хотіла показати людям, що добро – це, власне, самі люди, а не щось надзвичайне, чого ми інколи очікуємо. І потрібно не чекати чогось надзвичайного, а творити добро самостійно для тих, хто його потребує. У сотню найкращих історій про добрі вчинки потрапили і розповіді трьох чернівчан. Учасники вражені масштабом проекту. Кажуть, нині він надзвичайно потрібний. Це потрібний проект, і продовження його має бути. Добро неможливо роздати. Воно завжди повертається до того, хто його роздає. Тому дякуємо за цей проект. Вже не перший проект благодійного фонду «Чисті серцем» підтримує Угорщина. Ця країна щороку запрошує на оздоровлення сотні українських дітей. Цього разу переможці «Книги добра» теж матимуть змогу оздоровитися у сусідній країні. 100 авторів, чиї роботи увійдуть до книги, та 100 найактивніших учасників другого етапу проекту «Малюнку» поїдуть на літній відпочинок в Угорщину. Зараз говорити і писати про добро потрібно якомога більше, адже в Україні йде війна. І та добірка, яку ми сьогодні побачили, ті 100 оповідань, які прочитали, показали, що про добро думають не тільки діти, але й дорослі. Та найцікавіші історії – це ті, які діти із зони АТО бачили на власні очі. На першому етапі проекту учасники писали історії про добро. Їх розповіді увійдуть до книги добра, яку передадуть у бібліотеки 50 країн світу. А саме – Національну бібліотеку Ватикану, Конгресу Сполучених Штатів Америки, Королівську бібліотеку Великої Британії та Олександріївську в Єгипті.
Також 25 унікальних великих книг разом із друкованими копіями буде презентовано в усіх обласних центрах України та передано бібліотекам і загальноосвітнім школам. Це дуже така знакова подія. Якщо такі книги потраплять у такі місця, як Ватикан, і, ну, вони потраплять, так, вони вже відібрані і на цих папірусах збережуться, то через час, коли пройде дуже багато часу, нащадки, можливо, цих дітей, можливо, взагалі, просто майбутнє покоління, коли прочитають, будуть розуміти, чим переживали, чим жили ці діти. І це от в цьому я бачу таку велику знаковість цієї події. Наразі після написання історії про добро розпочався другий етап проекту – створення ілюстрацій до розповідей. Нагадаємо, організатори проекту планують виготовити 100 ексклюзивних екземплярів книг історії про добро на черпаному папері та 10 тисяч друкованих примірників. Ну, ми бачимо, що дуже багато людей, і вже і герої, так, і цих історій, ви побачили їх особисто. Тобто можна сказати, що цей проект десь він об'єднує і людей, і дозволяє пізнати справжніх живих героїв цих історій, і авторів ближче, і побачити, що ж це за люди, ті, котрі пишуть історії добра. Ну, за те, що герої побували на цій історії, хочу подякувати міністру охорони здоров'я Павлу Климкіну, бо це була його пропозиція. Дуже гарна пропозиція, запросити героїв. От, бо багато людей привикли все брати медалі собі чіпати. Ну, я говорю в дійсності, як воно було. Це запропонував міністр і каже, а давай запросимо і героїв цих історій, щоб вони були присутні на читанні, коли будуть читати ці історії. І ви знаєте, коли приїхали герої цих історій, коли міністр почав читати перший, прочитав одну з історій, я виджу, і в нього сльоза появилась, і половину зала також сльозами сидить. Наскільки воно то все було якось душевно, і, знаєте, це було можливо. Це перший раз таки в нас в історії України було, де міністр читає історії, написані людьми, і так співпало, що у міністра була історія Соледара, хлопчика Соледара з Донецької області, яку він розказує. Вона, вроді би, про олівці, а от іменно наскільки там глибокий зміст тієї історії є. І коли ми вже закінчили це читання, ми поїхали на обід. Ну, я запросив гостей героїв історії на обід, і тут поступає дзвінок з прийомної міністра, так і так, з вами міністр буде говорити. Ви де знаходитесь? Ми не можемо розшукати маму цього хлопчика. Я хочу ще особисто від себе передати подарок тому хлопчику. Я кажу, мама знаходиться коло мене. Ну, через 15 помічник міністра приходить, приносить ще хлопчику таку хорошу, таку цікаву, красиву машинку. І дарує подарок ще від міністра. І наскільки це все було, знаєте, так сиділи всі люди, бо ще багато волонтерів зібралося. Коли так сиділи і подивились, наскільки воно, знаєте, проникливо і емоційно, що от навіть тяжко це розказати. Ну, бачите, велика редакційна така комісія. Дуже поважні люди входять до неї, дуже відомі люди, впливові. І читання цих історій, особливо історії, написаних дітьми, воно також, напевне, пробуджує в кожному. Ну, готувалися всі, так, от ви кажете, готувалися, що цей проект буде таким чуттєвим, що він буде важливим. Але коли починаються вже реальні справи, вони дивують ще більше, аніж були задуми, так? Ну, навіть виходить, що самі в багатьох випадках відкриваємо рота і починаємо розуміти, наскільки це все потрібно. Бо на сьогодні ми видимо, що навкруги робиться. Ну, навіть послідній приклад, дуже поганий приклад, що був в Чернігові, де дівчата побилися. Ну, для це як приклад. Не можна це робити. Бо, на жаль, от навіть трошки кажуть, критикуючу сторону журналістку, в більшості випадків шукають сенсації. Так, хапаються за сенсації. Хапають за сенсації. Де в кого що зробили, де вбили когось, де в когось зарізали, ще щось. А мінімум включаєш новини на декотрих каналах. Ну, взагалі, хочеться переключити, бо тільки вбили, знасилували, застрілили, зірвали. Все. І ми хочемо, щоб у нас було суспільство завтра, та не буде його. Якщо ми не будемо займатися іншою стороною, а не тільки насилювати і надавати людям негатив. Може, досить давати цей негатив. Давайте підемо добром. Зло можна перемогти тільки добром. Негативом зло не переможеш. Тільки добром можна зло посити. Чим більше цього добра буде навкруги нас,
Чим більше ми будемо робити, не має значення, хто що зробив. Можна зробити, навіть кажу, жіночку перевести, там, старшу жіночку перевести через дорогу. Це вже теж добро. Немає значення, хто дав, скільки допоміг. Там, один поміг на 10 гривень, другий поміг на мільйон. Ну, не можна це ставити на одну, міряти, хто більше допоміг. Бо для когось цих 10 гривень набагато більше важить, ніж когось той мільйон. Розказують, що там ті помогли, але ж не розказують, чого, звідки в них. То, що їхні там певних артистів, там, вони дали мільйон. Але вони віддали одну 20-ту чи одну 30-ту своїх гонорарів місячних. А та жіночка пішла, віддала 1000. Вона віддала свою пенсію місячну. І як можна сказати, що ті зробили більше, ніж та жіночка зробила? Не можу сказати. І, наприклад, я завжди сказав, що ця жіночка більше зробила, бо вона віддала все місячно своє. А ті віддали одну 20-ту чи одну 30-ту гонорар. Величезно. Скажіть, будь ласка, от ця книжечка зараз бачу у вас в видрукованому такому форматі. Звичайно, до книг добра ще, я так розумію, доволі довго, таких великих, це десь не до дуже вересня. Доволі довго, це буде 15 червня. Книга добра піде в друк. І я думаю, що перша книга буде з 1 по 10 липня, вона має вже появитися. Перша ексклюзивна. Ексклюзивна. Хотілося б, щоб якнайбільше людей прочитали ці історії, вони зможуть це зробити на сайті. Так. Ми запрошуємо вас переглянути. Давайте покажемо нашим глядачам, як виглядає логотип. Ось, отакий логотип ви впізнаєте і в логотип соцмережах. Логотип саме, що намальований Івано-Франківську Петром Грицюком. Ось, це впізнавайте. Перший, хто з художників відізвався і сказав, я хочу намалювати вам логотип. Прекрасний, справді, такий логотип. Тепло, так? Тепло серця. От воно так і виглядає. Зігріти всі спочатку сонце. Критикували, сказали, що це дитячий. Я кажу, а це робиться для кого? Не для дітей? Це робиться для дітей. Початково, а так. Для дорослих, навіть хтось намалює краще. Ну, бачите, воно робиться для дітей, але мені так видається, що і дорослим є дуже багато чому повчитися дітей. Цей проєкт, мабуть, вас діти переконує. Діти будуть надихати дорослих, бо найбільше, хто прослуховується, це батьки прослуховуються до своїх же дітей. Коли дитина 10 раз скаже щось, то батьки потім задумуються і все-таки думають, а все-таки дитина права. Не дурно говорять, що дитина говорить те, що думає, і те, що є. Вона не вміє ще, діти особливо менші, ще не вміють видумувати і придумувати щось. Корисливе. Вони корисливе. Видумують, фантазують, да, це прекрасно, але тільки не з якимись корисними. А не з якимись корисними. Скажіть мені, будь ласка, чи вже надходять малюнки, чи це тільки діти малюють ці малюнки? Малюнки вже почали малювати. Ще сьогодні ми ще не отримали, ну, вони вже зараз збирають, бо багато під'єдналось по Україні вже освіти. Наприклад, навіть на перпрезентації читання під'їжджали з Чернівецької області начальник Кельменецької районної освіти. То там цілий район. Ну, тобто, власне, хочеться там, пояснити, живий, яким чином люди читають історії і долучаються малюнками. Вони читають ці історії на сайті, але все одно мусять бути, як то кажуть, зацікавлені люди. Не скажу одержимі, але в даному випадку, можливо, навіть і так. Добрими справами, які приєднуються. Люди, котрі думають про завтрашній день, про наше майбутнє. Бо на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що нашу Україну, нашу державу будуть будувати оці діти, котрі зараз ростуть. Якщо чесно сказати, ну всі ці старші трошки вже спорченими всі. Дехто ще з Союзу залишилось, всяких дурниць різних. І от дійсно це буде молоде покоління, оце, що зараз підростає, і вони будуть будувати Україну. Я не хочу далі заходити у це питання, бо, на жаль, воно дуже тяжке. Ми хочемо про позитив. Так, да, ми хочемо говорити про позитив, і того давайте, кажуть, разом спільно будемо допомагати молоді розвиватись, і щоб вони бачили ту же Європу, бачили, розуміли, що там робиться, як робиться, і ті європейські цінності вони брали і переносили сюди. І з цими європейськими цінностями ми завтра йшли вперед. І відбудовували, і робили сильну і незалежну державу Україну. До якого числа триває другий етап, доки і як можуть надсилати свої малюнки? Другий етап триває до 1 червня.
до Дня захисту дітей. З 1 червня, День захисту дітей, буде завершення другого етапу. Після цього буде 15 днів відбиратися ті малюнки до книги історії, котрі увійдуть, і десь вже після 15-20 червня книга піде у друк. З цих 100 історій, що є, наприклад, зараз у брошурці і що є на сайті, 100 історій увійде у книгу «Добра». Я вже так, як що говорив, 50 історій. Цих 50 історій увійдуть, знову ж, оціночним, буде одним з основних показників тих 50 історій, котрі мають попасти в 50, у велику книгу. Це найбільша активність, найбільше читання тих історій, бо на сайті показує рахунок, скільки історій, яких було прочитано. І це буде також додаватись в голосуванні того, що вона попаде в 50. Друге – це кількість надісланих малюнків на історію. Чим більше цих малюнків буде надіслано на цю історію, тим більше та історія має шанс попасти у книгу, у велику книгу. Це ж також треба туди на свої житті, друзі навколо, котрі школи, котрих дітей попали в книгу. Най вони підтримують, чим більше вони будуть підтримувати, тим більше та історія їхньої дитини, учня, студента чи кого там попаде у 50-ку. Хочу звернутися до наших глядачів. Заходьте на сайт, читайте історії, долучайтеся, бо насправді, мабуть, ці щирі розповіді, вони щирі, вони життєві. Ці всі твори, вони не просто написані, вони пережиті кимось. І ваші роботи, ваші малюнки можуть увійти до книги добра. А навіть якщо так не станеться, то повірте, ви збагатитеся цим добром, яке там є. Стосується це і вчителів, нехай ваші діти, ваші учні долучаються. Десь, можливо, і не потрібно, я не питаю зараз, яка кількість вже зараз відгукнулась, можливо, вже так багато, що ми тільки ускладнюємо роботу комісії. Ні, наоборот, чим більше, тим краще. Але все одно, чим більше, тим краще. І є ще час до 1 червня. Як Іван Марчук сказав, що нерафіноване добро, нерафіновані написані історії життя. Коли він перечитав ці історії, то він дав висновок, що це нерафіновані історії добра. І діти у нас на сьогодні день як губки, вони це все вбирають. Чим більше вони прочитають цих історій, тим більше вони собі зроблять цих висновок. А все, що зараз діти читають, що їм попадає яка інформація, вони все в себе вбирають і залишають собі. І можливість є іменно цими ж моментами можна трошки відірвати їх від айфонів, від айпадів і від планшетів різних. Бо все в планшетах, і там навіть є така одна історія, дуже також цікава, що вроді би проста, що хлопчик упав, а друзі ходять навкруги, фотографують, роблять селфі, щоб по максимуму лайків зробити. А йшла мама з хлопчиком і взяла, стали і підняли чужого хлопчика. Хлопчик той надіявся на допомогу друзів. Саме головне, що помогла чужа людина. А друзі стояли і фотографували. Головне, що помогла людині. Так, але головне, що помогла. І того, от про що йде мова, іменно цими історіями добра, воно, можливо, багато когось наштовхне на хороші позитивні речі. А чим більше буде позитивних речей, тим краще буде. А не сидіти, жалітись на все навкруги. Давайте почнемо з себе. Кожен з маленької історії добра. Своєї власної, навіть якщо вона вже не написана. Долучайтеся до проєкту «Книга добра», читайте історії. Нехай вони зачіпають вас. Можливо, ви впізнаєте якісь свої життєві ситуації, а можливо, знайдете відповіді на багато своїх запитань. До 1 червня надсилайте малюнки, приєднуйтесь. Я зараз справді звертаюся до вчителів, до керівників, до, не знаю, там, людей мистецтва, художні школи. Ми будемо раді, бо я теж читатиму ці історії, мені теж дуже цікаво і дуже близько те, що відбувається в проєкті «Книга добра». Тож, запрошую всіх долучатися, а Василеві Вишиванюку щиро дякуємо за цей проєкт в першу чергу, а в другу чергу вже за участь в нашій програмі. Треба ще подякувати також саму уряду Угорщини і особисто також Кравченку Юрію, котрі найбільше на сьогодні день також підтримали цей наш проєкт. А також цей наш проект підтримало дуже сильно і Міністерство закордонних справ Естонії, а так саме одним з ініціаторів цього проекту був Анатолій Лютюк, голова українського центру в місті Таллін. Ну так, на завершення скажемо, що власне оця книга, вона буде, виготовлятися саме в місті Таллін. А 100 добрих історій буде надруковано десь тишиться в Угорщині Юрієм Кравченком. Він
Центр державного самоврядування українців в Угорщині взяло на себе це зробити на сьогодні. Дякуємо добрим людям, бо це теж добро. Поширювати. Поширювати добро, добрі історії. Дякуємо вам за увагу до нашої програми. Залишайтеся з Галичиною. На все добре.